Уперше боксерські рукавиці Аркадій Карцан приміряв 11 років. У 17 став майстром спорту України і другим в Європі серед молодих боксерів вагової категорії 81 кілограм. Я провів 4 бої. Усі бої були напружені, тяжкі. Не було так, що противник був легкий. Ну і все ж таки я в фіналі тільки програв. Утримує лідерські позиції в Україні і є неодноразовим призером міжнародних змагань хмельницький важковаговик В'ячеслав Гаврилюк. На цьогорічному чемпіонаті Європи боксер очолив третю позицію. Перший бій я зустрівся з хорошим суперником з Азербайджану, представником збірної Азербайджану. Був доволі складний бій, з якого вийшов переможцем. Другий бій я зустрівся з представником команди з Чехії. Доволі був важчий за мене, більший за мене, але нічого, я провів нормальний бій. І в полуфіналі зустрівся з представником Росії, де й поступив всім. За 2 кроки до п'єдесталу зупинився авангардовець Павло Гула. З-поміж усіх інших цього боксера вирізняє атакуюча позиція під час ведення бою. За стійкість і сміливість на ринзі Павло отримав диплом від обласної федерації боксу. Виходжу на бій, йду вперед. Якби стараюсь суперника переламати, ну, взяти свою ініціативу в свої руки. Ну, і цілий бій йду до перемоги вперед. Їхав кандидатом, а повернувся майстром. На своїх перших європейських змаганнях 16-річний Валерій Василевський здобув бронзу і разом із тим виконав норматив майстра спорту України. Дуже великий турнір, багато країн. Були майже всі країни Європи. Багато учасників. Здобув багато досвіду на цих змаганнях. Бойового. Загалом за час свого існування Хмельницька школа «Авангард» підготувала більше сотні майстрів спорту України з боксу. Її вихованці постійно виступають у складі національної збірної на світових і європейських рингах. Та для виїзду на змагання однієї фізичної підготовки замало. Все упирається в деньги. Денег нет, с деньгами очень сложно, очень тяжело. Вот мы со школы, мы вообще не получаем деньги. Мы получаем как бы деньги с облспорткомитета, но хотелось бы, чтобы это было как-то почаще и как бы побольше. Потому что на руках 5 команд, которых нужно обеспечить и в соревнованиях, потому что мы ездим за свой счет, и в учебно-тренировочных сборах, где собираются сильнейшие боксеры Украины, которые готовятся к международным соревнованиям. Нині хмельницькі боксери чекають на зміни і готуються до нових спортивних стартів. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан для інформаційного випуску.